Давай. Ні, дивися, в чому проблема. А я чую. А має бути оперте. Ай, потім Давай. Боляче. Ні, не боляче взагалі. Слухати. Неправда. Опри добре. Ні, давай візьми реально дуже кльово. Тепер почуй так. Да, ще раз. Да, не відпускай опору, набери дуже велику кількість повітря. І. Ні, набери велику кількість повітря, щоб екстензія була. Добре. А тепер постарайся таку штуку зробити. Дивись. Тепер візьми чисто, чистий звук. Тобто, уяви, що ти хочеш зробити, але легенько, дуже слабо. Можна зробити, можна... Ті самі, що тут. Оці. І ти просто ра... А ну. Але дуже реально опри. Відкрий об'єм в лоці. Ні, це а ти а. Що, що, що? Має бути плотність оперта. Ще раз. Вон, з'являється резонанс. Дивися. Проєктуй. Давай. Зрозумів? Тобто відчуття таке саме як... Тільки... Ще разок давай. Основне опирай. Бачиш, ти класно опер, все, в тебе з'явився простір, ти можеш все що робити. Це туди. Тобто... Типу я роблю отак, типу, знаєш, кручу. Через те, що я опер все, і ну, типу, в мене простір, я що я роблю. Якщо ти. Ти вже нічого не зробиш, воно зразу виске. Тобі треба. І не забувай про проєкцію. Поїхали. Ще раз класно опри. І дивися, і чувак, основне не зіжає запори, бо ти зробив і пробував. А тут якраз класно, щоб був дуже зімкний звук. Давай. Розслабляй, давай. Трошки задню стінку. Ще-ще-ще, розслаб. О, зараз набагато краще, ще раз. Оце треба підтримати. Тебе розкрити. Ще чуть. О, це вже конкретика. Ай-ай-ай, won't you come? Ще раз. Розслаблю, ще більше. Ще більше чуть. О, чувак. І що, хочеш сказати, що болить? Ні, не болить. Ну во, давай 5, круто. Ще разок, давай. Рука ще не на 100% відновлена. Давай так. О, давай, ще разок. І...
Тепер аналогічно, так трошки легше, з припільного. А мені хочеться тепер реально, щоб це був глибокий. Давай.